Дорогі брати і сестри, благодать і мир від нашого Господа Ісуса Христа. І Слово Боже для проповіді сьогодні наше старозаповітне читання. Це повторення закону, 10 розділ, вірші з 12 по 21. Уважаємо. Тепер же, Ізраїлю, чого вимагає в тебе Господь? Бог твій, як не того, щоб ти боявся Господа Бога твого, ходив усіма дорогами Його і любив Його, і служив Господеві Богу твоєму всім серцем твоїм і всією душею твоєю. Додержуючи заповіді Господні, установи Його, що їх сьогодні заповідає вам, вам самим на добро. Поглянь, небо і небеса небес, земля і все, що на ній, все від Господа Бога твого і все Його. Та до батьків твоїх прихилився Господь і полюбив їх, і вибрав вас, їх насіння з усіх народів, як це й бачимо. Обрізуйте ж крайнє тіло ваших сердець, та й нехай не буде більше задубеніла шия ваша. Бо Господь, Бог ваш, це Бог над богами, і Пан над панами великий, потужний і страшний Бог, що не вважає на лице чоловіка і не бере дарунків. Він дає сиротині і вдовиці, і милує приходня, даючи йому хліб і одіж. Любіть же й ви приходнів, бо самі ви були приходнями в єгипетській землі. Господа Бога твого мусиш боятися, йому служитимеш, і його держатимешся, і його ім'ям клястимешся. Він слава твоя і Бог твій, що сотворив про тебе сі великі й страшні речі, що бачили їх очі твої. Отже, браття, це слово в перекладі Пантелеймона Куліша. І подумаємо над ним. І пригадаємо спочатку, як у малому катехизисі Лютер починає пояснення кожної із 10 заповідей. Ми повинні боятися і любити Бога. Не раз мені випадало спостерігати, як невіруючі реагують на ці слова. Зазвичай це незадоволення. Образу викликає чомусь саме перша частина твердження. Ми повинні боятися Бога. Спектр емоцій широкий. Від погано прихованого роздратування, а я думав, що Бог зобов'язаний мене любити, до роздратування, який Бог неввічливий, він просто якийсь тиран, диктатор. Цікаво, але зазвичай я не зустрічав, щоб когось турбувало, що ми повинні любити Бога. Як на мене, це складніше. Я думаю, нас повинно турбувати взагалі те, як ми можемо полюбити Бога. Адже любов виникає несподівано, не за наказом. Ми не можемо нею керувати, зазвичай любов керує нами. Як же тоді я зможу полюбити Бога? Відомо, серцю не прикажеш. Чому нас непокоїть, що ми мусимо боятися Бога, а не те, що ми повинні Його любити? Як же ми можемо любити того, кого не бачимо, коли у нас проблеми із любов'ю до тих, із ким ми зустрічаємося кожен день? Із чоловіком та дружиною, із дітьми, батьками, родичами, особливо із родичами дружини чи чоловіка, особливо із сусідами, особливо із начальством, із нашими ворогами, які також є нашими ближніми, як каже нам Господь, і яких ми також маємо любити і благословляти. Я думаю, що нас зазвичай не турбує, що ми повинні любити Бога тільки тому, що ми не звикли ставитися серйозно до слів, якими ми засвідчуємо свою любов. Ми звикли лицемірити. Що відповість чемна невістка, якщо свекруха спитає, чи ти мене любиш? Розумна невістка відповість так, але чи буде це зовсім правдиво? Можливо, не завжди. Певно, таке питання свекрухи теж некоректно із списку заборонених, бо коли одружуєшся, то одружуєшся на коханій людині, а не на її родичах. Але тоді чому нині так часто люди, які кажуть, що люблять одне одного, не підтверджують це офіційно, але живуть у так званому цивільному шлюбі? Можливо, тому що не вірять у щирість власних стосунків, своїх обіцянок і бояться ускладнити потім судовими позовами під час можливого майбутнього розлучення. Ми звикли лицемірити.
Нещодавно хтось божився, що понад усе любить комуністичну партію та радянський уряд, а потім ми тих же людей побачили як керманичів нашої незалежної держави, і відкрилося, що вони все життя мріяли про незалежну Україну, а найбільше втіхи в житті їм приносить спілкування саме із Богом в церкві, і бачимо дуже часто таких людей на камеру в церкві. Так, ми звикли лицемірити та ставитися безвідповідально до любові. Але наше сьогоднішнє Слово Боже, книга повторення закону, 10 розділ, говорить про те, чого Бог очікує від нас. Тепер же, Ізраїлю, чого вимагає в тебе Господь, Бог твій, як не того, щоб ти боявся Господа, Бога твого, ходив усіма дорогами Його і любив Його, і служив Господеві, Богу твоєму, усім серцем твоїм і всією душею твоєю. Ми бачимо, що Мойсей починає навчання саме із того, що перше ми маємо боятися Бога, бути слухняними Йому, а тільки потім переходить до любові до Бога. Але й далі пророк багато говорить про страх. Так, Єгова названий Богом над богами та паном над панами, і це потужний і страшний Бог, який вчинив великі і страшні речі. І наказ боятися Господа, який ми чули на початку, не є просто короткою передмовою до подальшої розповіді про всеохоплюючу Божу любов. Але і в кінці цього слова Мойсей повторив: Господа, Бога твого, мусиш боятися, йому служитимеш і його держатимешся. Мусимо визнати, що тема нашого сьогоднішнього слова звучить так: ти повинен боятися Бога. Якщо нас такий жорсткий наказ турбує, якщо нам не все зрозуміло, маємо дослідити питання. Але, безумовно, не на підставі власних наших уявлень, а на підставі Біблії. Лютеранський принцип такий – письмо пояснюється письмом. І сьогодні у нас не буде проблеми з біблійними цитатами, бо страх Божий є однією із найголовніших тем Біблії. Прочитаємо ж кілька висловів, що зібрав мудрий Соломон у книзі «Приповісти». «Страх Господній – початок премудрості. Нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням. Страх Господній – криниця життя, щоб віддалятися від пасток смерті. Страх Господній примножує днів, а роки безбожних вкоротяться. Страх Господній веде до життя, і хто його має, той ситим ночує, і зло не досягне його». Переконливо? Простий біблійний підсумок. Життя невіруючого також не є спокійним. Нічого дивного, як відомо, невіруючі спокою не мають. Отже, як каже Соломон, страх Господній відводить від злого. Як ми навчаємо наших маленьких дітей чи онуків, щоб з ними не сталося лиха? Інколи трохи лякаємо, так? Наприклад, щоб дитина серйозно не опеклася, ми вперше дозволяємо їй пальчику трохи торкнутися чогось гарячого, дитина пальчик відсмикує, а після цього вже, напевно, знає, що до гарячого чи до жижі дітям торкатися не треба. Отже, справді страх відводить від злого, від небезпеки. А якщо цей страх відводить від злого, то він має привести до чогось доброго та радісного. Но хто є добрим? Наш Господь Ісус Христос каже: ніхто не є добрим, тільки сам Бог. Отже, тільки коли ми усвідомлюємо, що в Божих очах ми не є добрими, тоді ми і відчуваємо страх Господній. Тоді ми боїмося кари Божої, ми каємося. І коли ми вже не просто жалкуємо, що вчинили недобре, а коли ми всім серцем покладаємось на Ісуса, ми вже можемо не боятися Бога. Ми справді любимо Господа. Бо він для нас вже не караючий суддя, але добрий до тих, хто покладається на нього. Тоді ми справді починаємо любити Бога, але не з примусу. Тоді ми просто відповідаємо на його незбагненну любов, яку Бог виявив до нас у Христі.
Правдивий страх Божий – це відчуття відмінне від того, яке володіває нами, наприклад, під час перегляду фільму жахів. Страх Божий – це благовійний трепет перед Творцем, якому належить, як написано, «Небо і небеса небес, земля і все, що на ній». Страх Господній – це страх сина, який любить свого батька, але боїться розчарувати батькові сподівання, бути негідним батьківської довіри. І Божий страх, як і все, що від Бога, нам на користь. Коли Господь давав заповіді і говорив на горі Синай з єврейським народом, люди, почувши громи та сурми, побачивши полум'я та дим, злякалися. Мойсей же заспокоїв їх. Не бійтеся, бо Бог прибув для випробування вас, і щоб страх Його був на ваших обличчях, щоб ви не грішили. Справді, страх Господній відводить від злого, від гріха. Тому в нашому сьогоднішньому тексті із повторення закону Мойсей роз'яснює, що коли ви дотримуєтесь заповіді Господні, то це вам самим на добро. Отже, краще мати страх Божий, бо він відводить від злого, бо він примножує днів, бо він веде до життя, як написано в приповістях і в повторенні закону. Отже, нема нічого принизливого в вимозі боятися Господа, Бога твого. Бо страх Божий веде до прощення. І тільки боячись суду Божого та усвідомлюючи, скільки нам з вами прощено, тільки тоді ми справді можемо полюбити Бога від щирого серця. Пам'ятаємо, як Христос сказав, кому прощено багато гріхів, той багато і любить. Ми маємо всі дуже багато любити Господа, тому що нам прощено усе. Заради Ісуса, заради Його жертви. Отже, любімо Його, як написано, і служімо Господеві, Богу нашому, всім серцем нашим і всією душею нашою. Але крім цього наказу, в нашому тексті двічі згадується про любов. Перший наказ комусь може здатися не дуже важливим. Любіть приходня. Бог пояснює, чому євреї мають любити саме приходню або подорожнього. Бо самі ви були приходнями в єгипетській землі. Але у 15-му вірші письмо говорить про річ, цінність якої важко заперечити. Мойсей запевняє своїх людей в тому, що Бог їх любить. До батьків твоїх прихилився Господь і полюбив їх, і вибрав вас. Неймовірно, Творець і Володар, неба і небес небес, землі і всього, що на ній, вибрав серед цього безмежного простору саме вас. На цій невеликій планеті, на тлі величезних зірок, ми виглядаємо менше, ніж піщинки у пустелі, менше, ніж краплинки у морі. У неозорій вічності ми подорожні, чужинці, приходні, як сказано сьогодні, які приходять, живуть якусь мить і йдуть геть. Ми подорожні, тимчасові. Нічого дивуватися нашій смертності. Хто нас пожаліє після того, як ми підемо звідси? Кілька таких же тимчасових піщинок чи краплин. Пам'ятаєте Єсенінське? Кого жаліть, ведь каждый в мире странник пройдет, зайдет і вновь покинет дом. Але сам Бог, наш Господь Ісус Христос, також прийшов у цей світ як приходька, як подорожник. Але Він прийшов саме для того, щоб ви перестали бути чужими Богу, але стали Його дітьми, стали, як написано, домашніми для Бога. Господь прийшов для того, щоб ви не загинули, але щоб мали життя вічне. Ісус пішов на хрест і претерпів там жахливі муки тільки для того, щоб ми з вами не були тимчасовими приходьками у світі, але щоб ми мали вічні оселі на небесах. Любіть же Господа, бо як сьогодні сказано, написано, Він слава ваша, Бог ваш, що сотворив для вас великі і страшні речі. Любіть же приходня, свого ближнього, бо він потребує вашої уваги, вашої допомоги і вашої любові і потребує Христа.
І нехай мир Божий, що вище всякого розуміння, береже серця ваші у Христі Ісусі.